Понад 80 команд, більше 750 гімнасток, 6 суддів міжнародної категорії. А ще індивідуальні групові змагання, командний залік, виступи в усіх правах гімнастичної програми з фінальними виходами. Усе це – всеукраїнський традиційний рейтинговий турнір із художньої гімнастики в Ужгороді під назвою «Карпатія». Це в 15 раз, це вже є так справді традиційним турніром. Його особливість того, що у нас завжди приїжджає дуже велика кількість команд. І ми проводимо вже неодноразово його одночасно в двох залах змагальних. Він є, як ми бачимо, по кількості команд, по рівню команд, досить рейтинговим. Тобто це суттєво підіймає рівень так, спорту в нашому краї, приймати такі прекрасні команди, які до нас приїхали. Турнір зібрав художніх гімнасток з усіх куточків України. Від наймолодших 2018 року народження та до зовсім дорослих. Після виступів кращих учасниць одразу нагороджували на святковій церемонії. Дівчата закохані у свій вид спорту і прагнуть досягти певних розрядних висот. Я просто ходжу на художню гімнастику, мені вона подобається. Я люблю виступати з булавами і я посіла друге місце. А чого хотіла би досягти в художній гімнастиці? Стати кандидатом мастера спорту. Притому навіть зовсім юні учасниці вже знають рецепти досягнення успіху. Щоб ти виграв, потрібно, щоб ти був храбрим, вірив в себе, щоб тебе вірив тренер, щоб ти був для цього готов. Художні гімнастки виступали на турнірі кілька днів і мали можливість серйозно підготуватися до чемпіонату України. Він уже за менш ніж два тижні стартуватиме теж в Ужгороді.